Друзі, Верховна Рада України розглядає законопроект, який обмежить права водіїв, пенсіонерів. Отакої. На чайку хліба. Давайте, наливай. Таку новину, ну не можна на сухе, так сказати. Вас прийняти. Це чай. Чорний чай. І без меду. Взагалі без нічого. Мені здається, це ж не новина вже, так? Ми минулого року цю тему неодноразово обговорювали. І в тебе було відео, здається. Цей законопроект з 22-го року намагаються просунути у Верховну Раду, але тільки в 24-му році його винесли на порядок денний. І вже так дуже детально його. А, тобто він ще не прийнятий все одно, так? Тобто зараз вони його винесли, так. Обговорюють, близько вже, але ще ні. Але ще ні. Але якщо буде, що чекає нас? Які там зміни? Верховна Рада розглядає законопроект, який передбачає зміни в правилах дорожнього руху. Саме в правилах. Обов'язкові тести для водіїв старше 65 років. 65, а я щось таке пам'ятаю, від 70 була мова, ні? Однією з ключових пропозицій цього законопроекту є введення обов'язкових тестів для водіїв віком від 65 років. Ці тести мають на меті перевірити фізичний, психологічний стан водіїв. Ну і також їх знання правил дорожнього руху. 65 років? Так. Так? Тобто після 65 років, так. Що пропонується, якщо конкретніше? Здавати повторно тести, чи що? Що пропонується? Чи вождіння? Вождіння, такого слова немає. Водіння. Вони вважають, законотворці, що з віком у водіїв можуть погіршуватись навики водіння, реакція, зір, слух, і оце все будуть перевіряти. А ще знання правил, тому що думають, ну, може, там і пам'ять вже коротша, забувають. Ну, ти знаєш, стосовно навиків, я б тут сказав би навпаки, вони все ж таки набуваються. А от стосовно вже якихось фізіологічних, так, саме можливостей, слух, так, зір, може, реакція. Може щось бути. Я колись пам'ятаю, проходив, значить, комісію, так? Не пам'ятаю вже, на що саме, якась комісія була медична, так? І нас так групкою заводили по 2, по 3, по 5, ну, як звичайно в наших лікарнях це раніше робилося, зараз не знаю. Значить, заходимо, щинчик такий, вусатий, ну, в общем, типовий далекобійник, ну, на ті часи, зараз вже інші вони бувають. Молоді пацани. Так, а тут такий зайшов, значить, йому кажуть, давайте. Стали рівненько, руки витягнули і до носика отак дотракуємося. Чувак, в око, в рот, в ухо собі, коротше. І я його як повело це закрив. Мама Рін. Ці такі на нього хоп. Коротше, ну, лікар же ж підбіг, там всі діла. Ну, саме цікаве, що він пройшов комісію, розумієте? От такою. Тобто, пізніше я підходив, він стояв, знову черга, і ми з ним балкали, кажу, ну, що там? Зрубали, він, ні, все нормально. Тобто, отакі, ви уявляєте собі, на фуріку, так, отакий чувак десь катався чи катається. Що теж мимо, чи що? Ми це виріжемо. Ні, в мене все пішкове, а? Я просто багато чорного чаю випила. Це ми будемо вирізати, давай далі. Експерти вважають, що цей законопроект необхідний для безпеки на дорогах. Вважають, що пенсіонери створюють багато дорожніх пригод. Ну, чомусь. Ой, знаєте, зараз почнеться, і правильно, що й почнеться. По-перше, створюють ДТП не пенсіонери, як такої. Такого слова теж немає. Нема. Буде. Буде. Значить, створюють ДТП. У нас культурна передача ж. Культурна. Давайте так. Люди. Забракло слів. Люди, значить, незалежно від віку, так? Ну, оці такі ліхачі, давайте їх так. Ліхуни. Тобто, ліхуни. Ті, які, по-перше, купували там права, по-друге, їздили без них, там, по-третє, я не знаю, просто там зловживають деякими препаратами чи наркотичними речовинами. Просто є такі, от, знаєте, шило в руці. Тобто отакі створюють ДТП. Я не знаю, в мене батькові вже 70 ось на скоро. Значить, і, ну, я не знаю, я йому довіряю на всі свої 100%, тобто в його віці він абсолютно адекватний, значить,
З реакцією все в порядку? З реакцією все в порядку. ЗІР теж, в принципі, він і перевіряв. Ну, от стосовно цього, до речі, я, мабуть, згоден, що комісію якусь, можливо, медичну, знаєш, елементарну, от там якихось, може, поверхневих, ті, що реально мають значення, так? Тобто ЗІР, ну, слух теж, мабуть, якщо хтось сигнали там і таке. Ну, і на реакцію. Оці, можливо, треба дещо обмежити у швидкісному діапазоні, так, цю категорію людей. Ну, тобто, наприклад, як от кому там вішають 70 кілометрів учень, так? Ну, той, що нещодавно. 2 роки ще не пройшло. Два роки не пройшло, значить, в кого немає досвіду. Кого тимчасове посвідчення водія? Тимчасове посвідчення. Він має наклеїти собі 70 і не перевищувати цю швидкість. Навіть так? Поза. От можна було б, мені здається, максимум таке щось придумати. Тобто, поверхневий медогляд, може навіть щороку. Що, в них є час, так? Хай він буде безкоштовним, наприклад. І отак от кружечок там, ну 80 хай, я не знаю, хай більше не ганяють. Мені здається, на цьому досить. Що пропонується ще? З приводу ось кожен рік. Законопроект передбачає скорочення терміну дії водійських посвідчень для літніх людей. Тобто після 65 права будуть дійсні 5 років, після 70 – 2 роки, а після 75 кожен рік треба буде оновлювати посвідчення водія. Кожен тобто проходити рік. Медкомісію, скоріш за все, і здавати якісь тести. Тести, мабуть. Тобто, майже щорік здавати на права, так? Цікаво. А взагалі, цей закон більш ніяку категорію осіб, людей не стосується? То Верховна Рада України також розглядає закон, згідно якого термін дії водійських посвідчень з 30 років, як в нас наразі, буде від 5 до 10 років. Також цей законопроект зараз знаходиться на розгляді. Тобто так можуть таке зробити, так? Тобто кожен з нас повинен бути готовий до того, що кожні 5 років потребно буде здавати, оновити посвідчення. Тобто це включає в себе здачу вождіння. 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 Вождіння, такого нема слова. Вердіння, таке щось в кіно було. Хто пам'ятає, що за фільм? Хто там? Кіт. Ти? Кіт тут. А це вже і страшно, що кіт там під селом, а там хтось пав. А не должно такого бути. Коротше. Так. Значить, кожен з нас в майбутньому, можливо, так? А це буде. А це буде, знаєте, скоріш це за все. Буде. Повинен буде здавати на водіння так кожні 5 років. Тобто це і практика, і теорія. Скоріш за все, що так. Вчить ПДР. Так. А краще з Дженою вчити. А мене, до речі, стукнуло 60 тисяч підписників у Фейсбуці. Каже, років. І це була брехня. Вітаннячка. Дякую. Так. І з цього приводу? Цього, я вже бачив. І вже там в соцмережах, коротше, репости робив. Будемо розігрувати картузі. Ну, різні. Щоб всі були в картузі. Наприклад, так? Коротше, так, мені, до речі, жаркувати стало. Тебе ж полоска червона надавилася. Пройде. Значить, жарко, бо ти в кофті. Я в кофті, мені не від шапки жарко. Можна буде, які умови там? Так, умови конкурсу, не конкурсу, умови розігру. Я вже забула, зараз я подивлю. Я розповім. Це було зранку. Значить, потрібно бути підписаним на сторіночку, там де є у нас пономарочка. Так, там, де ми виставляємо картузи. Бажано написати коментар під тим постом, під яким буде цей весь розіграш. Так, залишити коментар під постом саме на сторінці Genapon Automoto PDR. І зробити репост цього посту, ну того посту, до себе на сторіночку. Коментар, тобто там, де PDR. І, значить, тоді, як ми це будемо робити, ще самі не знаємо. Значить, скоріш за все, ми зберемо коменти, порахуємо їх, кожному коментарю буде наданий свій порядковий номер. І яким-небудь застосунком, там, чи є в гуглах генератори рандомних чисел, випадкових чисел. Тобто ми, я думаю, таким чином, там, чик-чик-чик, бринькнем. Значить, хто виграє,
той зможе обрати із тих, що є в наявності, так, там, або навіть під замовлення можна буде це вирішити, якщо буде в наявності матеріали, саме ті, які вас зацікавлять. А так-то взагалі заходьте, чого, ну. В Фейсбуці, в альбомах, там є декілька альбомів, там є наявні позиції, розміри, цінники, так що ласкаво просимо. А зараз виключилось? Ні.